флаги. Я не вим, чи я в Варшаві. Швед зміни ще шибко, ковід, війна. І то не в Ірані. Читала ма войні, кщончки. Терас війна в тіктоку. Лайки, коменти ж под фільмик. Где хтось умірова копія. Тим святіст хора, святіст поїбани. Мне же в Чечне не виджал им. Терас пшеляли ще чары. Як был был богим, хэнькнем бым зачал. Вшистка одного. И нех-нех з людзі в арсену эго. Ще венцы не схова. Мне не любил за то жестем. Попросту русски. Я для едных дезертер, для иных путиновски. У пшидзале жек выяда. То може быть трудно. Стал им ще раз, хиба зостане. Но завше вагабундов. Опцы для опцых, опцы вшит своих. Я опцы в квадраче. Опцы каны в обчижне. Абец не обцую ще з крафтом. І поїапа не ната. Гри апки до флірту. Я хчел им рухать систем. Аля систем ахіфа. Збираємо світ задля звільнення Крим. Тож як гучно цього року пролунав Крим. За Україну ми повернули Крим у світовий порядок денний. Щоб колись могли сказати, ми повернули Крим в Україну. Адже всі ми одна сім'я. І Донбас, і Крим. Навім з Варшави, я там росіянин. В кишені пашпорт небески. Я тут чат словянин. Ти вірджин европейчик, Чайковський збанований. Міт ще в голові не міще. Дум скролінг, відочні любе булі, ще читам ти вещі. VPN для ВНП, великий брат ма око. Винік ідентичний, там ту влад за дуту корпо. Великі смуток і терпіння, мой код культуровий. Мишлю о лепшим, але як це ж на горше, я з тим готовий. Курва, не оцені мне по президенче. 200 кемистон, твінженях люди за коменту щечі. Я пробувал им кшичить, як і сенс, як нік не слыши. Тише, тише, муве, шепту, як посланець мніше. Мишлянам же везме автомат, я ще враг пшиджі додому. Старе, кому я кламя, я хіба перший спердоля. Бег не от проблемов і зміням края. Чи то не повод, чистим з тего думний. Ні, я мне так страшно хуйово. Защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации.